21 лютого Україна і світ відзначають День рідної мови. Наприкінці січня Центр соціального моніторингу та Український інститут соцдосліджень оприлюднив дані опитувань, які свідчать, майже половина жителів України вдома спілкуються саме українською. Якою є ситуація в Харкові? І чому люди, які все життя розмовляли російською, вирішують перейти на державну? З'ясовувала Оксана Нечепуренко. Росіянин за народженням, українець за духом. В'ячеслав Мартинов приїхав до Харкова з Росії з 2015 року. Відтоді ж і вирішив говорити українською. Мені хотілося відчувати належність саме до України, не до Росії. Спільність з українськими ідеалами, з українською культурою. І саме тому для більш органічного сприйняття світу було доволі таки нескладно перейти на українську мову. В'ячеслав читав книжки українською та слухав українську музику. Нині просить україномовних друзів виправляти русизми. Мова для чоловіка – своєрідний спосіб ідентифікувати оточення. Це дуже класний маркер, коли людина негативно реагує на українську. Українську, на вишиванку, на що завгодно, на пости в соцмережах. Дуже зручно розуміти, що значить, з такою людиною ліпше справ не мати, ми надто різні. А це прихильник російської мови Андрій Лесик, голова харківського осередку опозиційного блоку «За життя». Саме він влаштував нещодавно у Харкові перший за останні 6 років пікет на захист російської. Невозможно, навіть як по-настоящему любити український язик, уничтожая русский. Разом із засновницею громадської організації «Мова Харків» перевіряємо, чи є утиски російської. За кілька хвилин на центральній вулиці міста нараховуємо більше десятка написів саме цією мовою. Сам заклад підписаний англійською, але от деталі, що без вихідних написано російською. Це спокійно можна змінити. Міла Денчик – одна з мовних активісток Харкова. Разом з іншими небайдужими пильнує дотримання мовного закону. В одному з ресторанів просто офіціант сказав, я не буду обслужувати вас на собачим язикі, і це нас підштовхнуло на те, що нам треба з цим щось робити. Ми створюємо карту френдлі закладів, де будуть відмічені заклади, де обслуговують українську мову, де є україномовне меню. Щоб україномовна людина бачила, що у нас є такі заклади, і вони приносили свої гроші не в якийсь заклад, де власник, по суті, українофоб. Усім вітання! Мене звати Софія Будко, і я є ведучою рубрики «Говоримо українською правильно» на студентському радіо «Зірка». У студії Софія Будко щотижня. Вона співпрацює зі студентським радіо, пояснює, як правильно розмовляти українською. У 2 хвилини викладає найцікавіше. Теми підказують слухачі. Останній подкаст якраз і був про форми харківець чи харків'янин. І тут мушу сказати, що деякі харківці не завжди позитивно реагують на таку назву, хоча річ у тім, що така назва, вона більш природна для нас. І модель на ець, харківець, полтавець і так далі, вона для нас більш питома. Кількість тих, хто для постійного спілкування обирає українську, зростає, впевнена Софія Будко. Ця тенденція стала помітною після Революції Гідності. Фактично, мова – це є наша ідентифікація, це є спосіб взагалі нашого осягнення і буття в цьому світі. І для того, щоб бути успішним, для того, щоб мати гідність, для того, щоб бути заможним зрештою, потрібно оцю свою ідентичність відстоювати. За даними Центру соціального моніторингу та Українського інституту соціальних досліджень, у побуті українською розмовляє кожен другий українець. Російський віддає перевагу менше 28%. Оксана Нечепуренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.